Ми ухвалили закон, але це величезна машина, яку треба зрушити з місця, те, що називається. І це величезна кількість документів, які сьогодні мають пройти і через Кабінет міністрів, і через Фонд державного майна. І всі ці статути мають бути схвалені. Ну і ключова причина, звісно, це брак фінансування, тому що на наступний рік в бюджеті, в проєкті бюджету уряд подав мінус півмільярда гривень для суспільного мовлення. Очевидно, що це виробництво, це контент. Без зарплат навіть журналістам ніяке телебачення не запрацює, ніякого незалежного і потужного мовника не буде. І це, власне, стало причиною його, наскільки я розумію, дій. Я щойно повернулася із засідання Кабінету міністрів України, а прем'єр-міністр Володимир Гройсман звернув увагу на цю тему, дав можливість її обговорити, хоча її не було в планах Кабміну сьогодні обговорення. І ми домовилися, що впродовж місяця ми схвалимо статут, і він вийде на Кабінет міністрів. І домовилися про те, що ми будемо пробувати знайти можливості, знайти всі ресурси, які необхідні сьогодні в бюджеті. Я думаю, що без того, аби завершити цю реформу і знайти кошти на фінансування суспільного мовлення, ми просто не знайдемо в залі парламенту голосів за проект бюджету. Зараз йде процес перетворення. Зараз є ліквідаційна комісія, яка ліквідовує державне підприємство, створює суспільне підприємство. І ви знаєте, в нас же насправді зараз питання не в особистостях. Чому? Тому що нинішній керівник може пропрацювати ще буквально кілька місяців, а далі законом передбачено, що якщо буде схвалений статут і буде створено патент СТУ, то відразу після цього наглядова рада, яка вже обрана, буде обирати на конкурсі нового керівника суспільного мовника. Тому це будуть ключові вибори, це будуть вибори концепції, як в Україні розвивати суспільне мовлення, і я вірю, що ми це зробимо. Ми домовилися, що ми беремо це під контроль комітету, всі папери ми будемо зараз організовувати і погоджувати з міністрами, ми будемо говорити з Фондом держмайна, і, очевидно, буде призначено якийсь виконувач обов'язків, є Держкомтелерадіо, я переконана, що нам треба всім спільно просто довести цей процес.